Розміновували такі снаряди, про які не писали в жодній книзі. Чернівецькі вибухотехніки повернулись з гарячої точки. Ексклюзив Сі-4. Микола та Василь – вибухотехніки з Буковини. Майже 2 роки вони працюють на деокупованих територіях. Нещодавно повернулись з Донеччини. Ворожі снаряди знешкоджували також у Київській, Харківській та Херсонській областях. Оглядали ділянки місцевості, дороги, будинки оглядали, насчет вибухонебезпечних предметів, які ми помічали відповідно нашими маркерами. Якщо ми знаходили в будинках людей, ми їх евакуйовували, самі розумієте, зона бойових дій, з усіх сторін йде стрілкотня, розумієте, вибухають міни, боєприпаси, авіація літала. Так працюють в умовах війни. Микола Карча додає, розміновувати доводилось різні боєприпаси, навіть ті, що бачив вперше. Найнебезпечніша міна з них, ось ПОМ-3. Це також касетна міна з датчиком цілі сейсмічним. Міна випадає з касети, стає на бойовий звіт. Відстрелюється і чекає свою жертву. За даними міністра захисту довкілля та природних ресурсів, нині замінованими залишається майже 30% українських територій. Вибухотехнікам роботи є чимало, тож є певні правила безпеки, дотримуючись яких, можна вберегти своє життя. Можу сказати одне. То, що ми бачимо, ходити тільки в тих місцях, якщо ти бачиш зоровою пам'яттю. Ходити гуляти в лісі категорично взагалі не можна. Що вище, виходить, коліна, категорично взагалі не рекомендується туди ходити, бо там може бути і розтяжка, і міна, яка може сидіти замаскована, яка чекає, очікує свою ціль. Запевняють, незважаючи на велику кількість замінування, вже є відпрацьовані методи знешкодження. Головне, інструментів вистачає. Інструменти, слава Богу, у нас є, але найважливіший інструмент у роботі вибухотехніка – Тереса Пера, це є голова. Це є розум, це є найважливіший інструмент, бо тому що якщо є голова на плечах, ти можеш з будь-якої ситуації вийти, як то кажуть, сухим з води. Працюють вибухотехніки за натівськими стандартами у групах з 6 фахівців, 2 саперів та 4 спецназівців. Віталій Николайчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі-4.